Як ми тут всі з вами почули, це було сказано на загал, ініціатива була від Гомінського міського голови. Я хочу задати питання Станіславу Васильовичу. А чи запитував він у своєї громади стосовно такої конфігурації об'єднання громад? Чи запитував він у свого виконавчого комітету, у свого депутатського корпусу? І я прекрасно знаю, і всі тут присутні знають позицію членів виконкому ваших заступників, старост, стосовно того, що ця громада не матиме майбутнього. Якщо говорити з державницької позиції, головне в месенджері, коли ми читаємо про реформу децентралізації, це дати точки зросту, майбутні точки зросту, розвинути свої території. І ми зараз маємо, ми повинні дати шанс зрости Клінківській громаді.